Наступна кандидатура — Олег Павленко. Олеже. Хто за? Дякую. Хто утримався? Хто проти? Одноголосно, пан Павленко, ми вас вітаємо, бо ви знайомі. Наступна кандидатура — Станкевич Костянтин Вікторович. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Один, один проти. Ваш шанс. Наступна кандидатура. Наступна — пан Соколов. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступна кандидатура. Ярослав Каранда. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Вітаю. Вітаю. Станкевич утримався. Чого не голосуєш? Я за всіх голосую. Далі. Наступна кандидатура — Благий. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Вітаю, пане Благий. Наступна кандидатура — пан Тварніченко. Хто за? Перед вами. Держіть руки, будь ласка. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хто проти? Хто утримався? Раз, два. Дати що? Три. Чотири утримали. Хто проти? Давайте. О. Проти — абсолютна більшість. Кандидатура не проходить. Пан Хамутинник, будь ласка. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Раз, два, три, чотири. Чотири чоловіка утрималися, але більшість голосів він проходить до складу виконкому. Вітаємо, пан Сергій. Пагалуровський, остання кандидатура. От, будь ласка. Хто за? Хто, дякую, хто проти? Проти — один, два проти. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять утрималось. Більшість голосів він проходить без складу виконкому. Дякую, вітаю всіх, хто прийшов, і ще раз звертаю увагу громади. У нас ще одне питання, зараз запитати звернення до мешканців. Я ще раз кажу, що ті, хто війшли до виконкому, у них тільки одна преференція – працювати на вас. Тому зараз переходимо до затвердження звернення до громадськості міста. У вас питання? Ну, інтересно було, хоч одного опозиціонера туди. Нащо? У вас своя партійна сходка. Хай буде. Так. Вашій увазі, за результатами проведеного нашого зібрання, предлагається до уваги декларація єдності. Тобто, це той документ, з яким ми з вами, це наше зібрання, звертається до мешканців міста Суми, що ми хочемо їм сказати, що ми хочемо їм повідомити і взагалі, що ми такі кажемо цим мешканцям. Будь ласка, 3 хвилинки. Ми вважаємо очевидним декларація єдності. Ми вважаємо очевидним, що діюча міська рада на чолі з Лисенком не має ні здатності, ні бажання налагодити ефективне міське врядування, натомість зосереджена на корупції, високості гласності дій,
власному піарі та прагненні використовувати надані повноваження в особистих інтересах максимально довгий час. З огляду на це, в рамках Конституції, законів України, ми починаємо діяти методами і засобами прямого народовладдя. Від встановлення народного контролю, обов'язкового звіту чиновників на громадських слуханнях, на громадських слуханнях, крапка. Там ще більш багато всяких виражено, як то кажуть, звернення таке, але це за браком часу, це основне, чим ми звертаємося до міської громади. Тобто, я прошу ту декларацію єдності затвердити і розмістити, зобов'язати. Ні, давайте одне, ви ж палатили без партії, давайте Лисенка прізвище бере. Ми що, проти Лисенка зібралися? Ні, так це ж не партія, це міський голова. А що за? Так що, звернення до міського голови? Давайте голосувати для нього! Давайте я хотів би ще раз кримінальну справу, суд, подивися. Коли відкрили слухання стосовно тарифів, це особи підтримували дії Лисенка стосовно підписання протоколів. Ні, прізвище там не годиться. Я розумію, що ви будете відстоювати Лисенка до кінця. Однак він у нас не Бог. І буде відповідати перед громадою на громадських слуханнях, як це зараз було зачитано. Якщо він вважає, що він не буде відповідати, то ви помиляєтесь. Не треба просто стояти. Поступила пропозиція виписати прізвище Лисенка. І так, поступила дві пропозиції. Перша, так як я зачитав, і друга, виписати прізвище Лисенка з цього звернення. Ставлю на голосування по мірі їх надання. Перше, як я зачитав з прізвищем Лисенка, хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Раз, два, три, чотири. Чотири проти. Хто утримався? Немає. Більшістю голосів проходить перша пропозиція, за другу голосувати нема сенсу. На цьому ми закончимо. Дякую. Про наступне зібрання дивіться у засобах масової інформації. У кого є зауваження, будь ласка. Пропозиції. Це заангажована партійна акція, а не збори. Як це? Запав Катерина тарифа буде. Він же сказав. Розказувала Наталі Якимець. Вона розповідала. Я вам пояснюю. У червні 2017 року відбулися зміни до законодавства, які передбачають, що зміни тарифів мають передбачати відкриття обговорення. Відкриття обговорення було організовано ТОПСами Теплоенерго в серпні минулого року. Ці відкриття обговорення не відбулися, не дивлячись на це. Ось ці питання ми маємо адресувати міській владі, проходити на всі ці зібрання, коли ми збирали. А коли на ці зібрання не збирали, то приходять люди і кажуть, що нам тепер робити, коли їх затвердили. Для того ми і створили цей орган, щоб ми робили шляхи. Членів виконкому, хто вам обрали, ви залишите, будь ласка, тут. Будь ласочка. Thank you.
Партизан, неправильно ты себя ведешь, дорогой. Может, ты умный парень? Я вам скажу, вы сами себе строите свой мир. Поверьте мне, мы поговорим через полгода. Все хорошо. Вы очень правильно делаете. Рассказывайте дальше друг другу про счастье. Я вас учить и не собираюсь. Я вам говорю, когда ваши теплотрассы порвет, вы будете просто рассказывать дальше то же самое. Вот. Задача ж у вас другая. Вот, все хорошо. Главное ж друг другу поныть. В этом прелесть пенсионеров. Вы потом поймете, в чем ситуация. Я буду, но пока я плачу вашу пенсию. А вы платили в Советский Союз на ракеты. Все хорошо. И это прекрасно. 40 лет стажа на ракеты. Да. Я закрыл обязательно. Да.